Рекордний спалах кору у столиці. Такої кількості хворих не було із часів проголошення незалежності, кажуть лікарі. Це так зване дитяче захворювання почало вбивати навіть дорослих. Подробиці з'ясував Руслан Смещук. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. У департаменті охорони здоров'я столичної мерії б'ють на сполох. За 6 місяців зареєстровано більше 5 тисяч хворих на кір. І це втричі більше за аналогічний період 2018 року. 3 тисячі – це дорослі, і більше 50% були госпіталізовані. Тобто ми говоримо не про сумну статистику, а реальну загрозу. Кір вважають дитячою хворобою. Утім, останнім часом недуг дедалі частіше підхоплюють і дорослі. Цьогоріч уже навіть є 2 смертельні випадки в столиці. Ми стикаємося з цією ситуацією, що хворіють дорослі люди. І хворіють люди дорослі від молодих людей до самого пожилого і похилого віку. От те, чого раніше ми не могли бачити, і те, чого взагалі теоретично не повинно бути. А ми на практиці це бачимо. Реально бачимо, хворіє дуже багато людей, 30-річних, 40-річних і навіть 60-70-річних. Те, чого не повинно теоретично бути. От все це в зв'язку з дефектом вакцинації. Врятувати і дітей, і дорослих може тотальна вакцинація. Вона безплатна. Однак тим дорослим, які колись вже робили щеплення, радять здати аналіз крові на вміст антитіл, оскільки немає гарантії, що попередня вакцина ще діє. Потрібно все-таки визначитися з наявністю антитіл. Хворіла людина чи не хворіла, вакцинована чи не вакцинована, чи має вона якийсь імунітет проти цього захворювання. Але як би там не було, все рівно раз в 10 років кожна доросла людина повинна поновляти цю вакцинацію. Тобто проходить ще раз ревакцинацію раз в 10 років. Перше, це якщо не вакцинований, ну, то краще вакцинуватися. І друге, якщо вакцинований, то потрібно перевірити напруженість імунітету. Чи він взагалі є, чи його немає. Тому що в наших умовах з нашими вакцинами, які закуплені дуже дешево, вони десь 10-15-20% випадків не дають цього імунітету. Проте, на відміну від безплатних вакцин, аналіз крові на вміст антитіл роблять лише приватні лабораторії за гроші. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».